Перше вересня – це особливе свято. Завжди яскраве, насичене емоційністю та хвилюючою атмосферою. Традиційно цього дня в усіх навчальних закладах нашої держави проходять урочисті лінійки, лунає перший дзвоник, який символізує початок нового навчального року. Цього дня гостинно відчинилися двері усіх херсонських вузів, технікумів та шкіл. Свято першого дзвоника відвідують поважні гості та представники влади. Проте, зазвичай, свій вибір зупиняють на престижних навчальних закладах. Не розділяє такий підхід лідер громадської організації «За чесну владу» Владлен Гірін. 1 вересня з привітаннями він завітав до загальноосвітньої школи номер 5. Цей заклад громадська організація підтримує вже не перший рік. Хочеться пожелати, щоб нашим учебним заведенням в цьому році учебном году наконец-то начали финансировать в полном объеме капитальные ремонты, переоборудование, переоснащение школьных и дошкольных учреждений. Это приведет внешний вид наших школ в совершенно другой культурный центр и будет радовать не только учителей, но и будет радовать горожан, жителей города, мам, родителей. И вот хочется пожелать всем, чтобы вот наши дети, гордость Херсонщины, эти дети выросли счастливыми детьми, радовались жизни, были здоровыми, чтобы эти дети достигли огромных успехов и всегда прославляли Херсонщину. Чужих дітей не буває, переконаний Владлен Гірін. Тому наступним закладом, який він разом зі своєю командою відвідали 1 вересня, став Степанівський притулок для дітей. Громадську організацію «За чесну владу» тут чекають і гостинно приймають на усі свята. Вдячна я дуже, що сьогодні на свято завітав наш шеф Гірін Владлен Наумович, представник організації «За чесну владу». Всі діти, які перебувають тут і сьогодні у закладі відчувають затишок, тепло, красу, естетичне оформлення, ці діти і працівники вдячні Владлену Наумовичу за те, що в літній період він надав спонсорську допомогу і ми змогли зробити ремонтні роботи у закладі. Мені дуже б хотілося, щоб власть ніколи не забувала ці дітей. И понимала, какая у этих детей судьба. Ну, хочется пожелать, чтобы эти дети, знаете, в будущем, чем тяжелее жизнь, вот, кажется, для каждого человека, если человек умеет бороться, эти люди достигают огромных успехов. Мне хочется пожелать, чтобы эти детки стали известнейшими людьми и гордились городом, гордились своими воспитателями, кто когда-то выводил их в жизнь. День знань – насправді світле і позитивне свято. Саме з нього починається дорога майбутнє для кожного з нас. Це день, що дає можливість дорослим повернутися у свої золоті роки, а учням та студентам до своєї другої домівки – у школи та вузи. Ірина Мізінцева, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон плюс».